Російські терористи вкотре довели, що вони є загрозою для усього живого. Цієї ночі вони підірвали дамбу Каховської гідроелектростанції. Абсолютно свідомий, підготовлений вибух. Вони одне з найбільших водосховищ України. І зночі триває затоплення районів півдня нашої країни. 80 міст і сіл під водою. І вже почалась евакуація. Вже більше року Росія контролює і цю дамбу, і всю Каховську гідроелектростанцію. І підірвати її якось ззовні обстрілами фізично, і це нереально. Замінована саме російськими окупантами і підірвана ними. Це найбільша рукотворна екологічна катастрофа в Європі за десятки років.